This is Ruslana. This is Ogo Show. The secret from the old time. The mass energy in the music. Do it. Together. In one moment. 3, 2, 1. Flash. Це перша гра, яка приїхала спеціально зробити дуже круте, найважніше масове шоу. Готові? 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 Хочеш грай, рок-н-рол давай, а є ще ноги лялушка, де руки не чіпай.
наші правила гри. Давай джем! Поки нам тільки вистачить сил. Давай джем! І скажи, хто з нас отримає все. Давай джем! Що нам гра наша хуйня? Thank you.
This is Руслана. And this is Ого Шоу.